рік була така сама зима, січень. Кожного дня я йду на роботу цією дорогою. Але звикнути до того, що люди помирають, важко. Іду і гадаю, як пройшла доба сьогодні. Добрий ранок. Добрий ранок. Тетяна Андріївна, як пройшло ваше чергування? Важке чергування. За вчорашню добу померло троє хворих. На сьогодні на ранок 18 пацієнтів в відділенні. Це хоспіс, поки що єдиний в області. Рік тому його створили для безнадійно хворих на базі Вінницької міської клінічної лікарні номер 3. Це найважче відділення, найважче в нашій лікарні і найважче відділення, напевно, у всій Вінницькій області, ніде такого немає. Тут лежать такі особливі хворі, які вже не мають дороги назад. Вже рік працює воно, наше відділення, але звикнути до того, що майже кожні 3 дні помирає людина, важко. За цей час ми просто навчилися не пропускати через себе кожну смерть. Просто підтримати родичів, поговорити з родичами, але за кожним не плакати. Спочатку було дуже важко. Медичним сестрам, молодшим медичним сестрам, коли дивишся сутки, знаходишся біля людини і бачиш, як вона помирає, звичайно, це морально дуже важко. Ніхто з цим не змирився, ніхто до цього не звик. Єдине, що люди просто навчилися співчувати і підтримувати родичів. Тому що науки такої для нас не було, як себе поводити, що сказати. Ми вчилися з кожним днем, з кожним нашим пацієнтом, ми вчилися, як поводити себе і як правильно спілкуватися з людьми. Я особисто працювала до цього в Вінницькому обласному онкодиспансері. Так, трішки таких хворих бачила, працювала я там мало, але відділення дуже важке. Тут ще важче, тому що там ще лікують, тут вже підтримують, знеболюють, полегшують останні дні життя. Немає у нас пільг, немає у нас доплат. І я хочу сказати, кому тут не місце, вони вже звідси пішли. Вони за цей рік не витримали такого навантаження і вони пішли. Залишилися, звичайно, ці люди, які змогли працювати, змогли оволодіти собою, своїми емоціями. Ну, якось так мені склалося по життю. Я працювала тут раніше колись, в терапевтичному відділенні, і тоді наша головна медсестра Ольга Олександрівна запропонувала мені це місце. Звичайно, вагання були. Були вагання. Я з півроку, напевне, думала, чи хочу я сюди, чи ні. Погодилася, прийшла, і ще півроку я вже звільнялася. Кожен день, кожна зміна, важко було в колективі налаштувати такий спокійну таку атмосферу, коли люди не так реагували важко на все. З кожним поговорити, кожного підтримати. Звичайно, так як робота моя бачить під собою ще якийсь контроль і порядок, дотримання порядку, тому мені особисто було важко. Але вже пройшов рік, і я не шкодую, що я сюди прийшла. В цій лікарні дуже багато горя людей, і от священник повинен підтримати цих людей, розказати, об'яснити, що в нас є душа, і от щоб ми цю душу очистили перед переходом в життя вічне, щоб людина примирилася з Богом, зі своїми близькими, родичами,
щоб ми осознали, що время тут у нас коротке. Ми на ній для того, щоб людину підготовити до життя вічного, допомогти людині осознати, підтримати людину, посповідувати її і допомогти, як ми можемо. І щоб Господь допоміг цій людині успокоїти її внутрішню душу. Сьогодні у нас в лікарні померла жіночка, їй 36 років, вона вже з Житомирської області, в неї дочка 12 років, мати пенсіонерка, дуже в тяжкому стані, щоб відправити туди в Житомирську область. Тіло, машина просить 20 тисяч гривень, в них цих грошей немає. Гори людей постійно тут трапляється, але по можливості і чим можемо, ми їх підтримуємо. За вами. Чесно. Я за вами. Я хотів прочиститися. Так? Це дуже добре. Коли це можна? Навіть сьогодні. Давай, я побачив. Я мушу повернутися, правда, до церкви, взятися ті тайні. І... Я розумію, зробити. Я хотів би все. Гарно, гарно. Ви входите. Світло входите. Серед терпінь, серед різноманітних таких випробувань, ви шукаєте Бога, ви його маєте в серці, він виявляється. До кінця днів ми не розійдемося. Немає ціннішого за родинні зв'язки між людьми, правда? Коли людина може приймати іншого як свого брата, це щось найбільше. Господь вас благословить. Дякую, Боже. Все, з Богом. Ми знаходимося зараз у часі Святого Різдва, коли Бог у плоті приходить на землю і дає нам, людям, небесну радість. Ця радість насправді нас потішає. Однак люди, що знаходяться тут у цьому відділенні, хоспіс, вони спрямовані до Вишнього Різдва. І таїнство Різдва Ісуса, власне, їм допомагає, щоб вміти народитися для неба. Відвідуючи хворих, вчуся багато від них. Особливо всього того, що ми можемо з Писання Божого, як із живого слова, пізнати. А вони хворі на цьому моменті свого життя появляють нам живими ці слова. І, зокрема, серед різноманітних таких відвідин, одне відвідання було дуже цікаве, коли чоловік, ще недавно повний сил, повний такої енергії, бажання жити і зв'язків у світі, і досягнень усіх, він приходить сюди і каже, прийшов час міняти цінності на цінність. І то є вічність, і то є Господь, і то є те вишнє народження. Цю надію вони знаходять у серці своєму і вміють нею розрадитися. Але також цю надію їм належить принести. Що виразно кидається в очі тут у хоспісі, це є те, що людина тут, по суті, зводить свій завершальний бій свого життя. Але не за смерть, а за життя. Це можемо побачити від воїнів, які воювали на передовій, потім процес реабілітації, проходячи у лікарнях, зустрічаючись з ними, власне, там. Вони однозначно в один голос стверджують, що на полі бою немає атеїстів. Бо людина може за життя боротися за різні цінності. Але коли на волосинці висить життя, вона бачить, що це найбільша цінність.
Наше відділення було відкрито на початку 2016 року. Воно розраховано на 30 ліжок, і, як правило, в нас в такій кількості хворі і лежать. Для того, щоб потрапити в наше відділення, пацієнту достатньо чи родичам звернутися до сімейного лікаря і отримати направлення у наше відділення. Звичайно, відділення складне, і хворі не всі мають можливість бути виписані додому судужні або з покрашенням. Багато наших пацієнтів вмирає, але ми намагаємося, щоб їхні дні, які вони у нас перебувають, були максимально комфортні для них, і вони не страждали. Були в нас курси виїзні київські, де ми отримали перші знання по наданню допомоги нашим пацієнтам. Курси тривали місяць, нам вже як результат дали сертифікати, що ми є фахівцями в цій справі. У відділенні працюють більше 20 працівників. У кожного, звичайно, була своя дорога у відділений хоспис. Одні перейшли з інших відділень нашої лікарні, інших з інших лікарень. У нас є два працівники з дитячої лікарні обласної, можна сказати, дуже великий контраст між дітками і людьми в такому віку. Старші дні відділення я є завідуючий тут. Але можу сказати, що життя моє останнім часом дещо має контрасти. По-перше, я 25 років працював у терапевтичному відділенні. Там зовсім була інша специфіка, інші люди, інші хворі. І результати моєї роботи відображалися в тому, що я виписував пацієнтів з одужанням. Потім, з 2014 року, я був в зоні АТО. Там зовсім інші люди, молоді, здорові, перспективні хлопці, але яким потрібно було допомогу надавати вже в іншому плані, які також виходили з одужання. І ми цьому радувалися. І приходить початок 16-го року, і я перехожу працювати у відділення хоспіс. А тут зовсім інші люди. І я не можу виписати людину, яку можна було сказати, що вона пішла з відділення з одужанням, лише з покращенням. Та багато, крім цього, людей ще вмирає. Але все одно комусь сюди треба йти, людей розуміти і любити, як своїх. Вже звикла до такої роботи. Кожен день ми бачимо, як ці люди страждають. Вони нас просять, щоб ми зробили щось для них. Обезболення не завжди є ефективним. В різні діагнози по-різному обезболюються. Хворі в нас потребують годування. Вони всі потребують заміни памперсів 3-4 і навіть 5 разів на день. Наші санітарки працюють в зміні по 2 чоловіка на 25 хворих, їм дуже важко. Я хочу звернутися до нашого керівництва, щоб вони звернули увагу на відділення такі, як в нас. Прийшли просто і побачили, які в нас лежать хворі, як працює санітарка, яка в неї робота, яка робота у медсестри. І ніколи не порівнювали роботу персонала хоспіса з роботою медсестер і санітарок в других відділеннях. За фахом я медик, але тут працюю і сьогодні як волонтер. Вже півроку працюю, тому що маю потребу в тому емоційну, і душевну, і духовну. Дуже часто тут пацієнти змінюються, але потреба ходити сюди залишається, тому що вона дає якоїсь сили, вона дає розуміння того, що ти робиш потрібне і необхідне людям, які потребують. Таких, як я, є кілька людей, це 6 приблизно осіб, і на чолі з Сергієм Афанасійовичем Болюхом. Він курує саме такий рід служіння, але кожен має свій день, і вівторок – це зазвичай мій день, але за потреби ми змінюємо його в інший.
Наша команда волонтерів приходить сюди з гостинцями і тими речами, які необхідні для хворих, які тут знаходяться. Це обов'язково має бути водичка, якесь печиво і те, що дозволено лікарем. І це кожен приносить за рахунок своєї родини. Звичайно, також є речі, які закуплені американцем, християнином, який зробив великий вклад в саме відділення. Я знаю точно, що він закупив постільну білизну, зараз меблі додаються також до цього за його рахунок. А щоденні, щоразові чергові візити за рахунок родинних бюджетів. Кожен волонтер приходить сюди зі своїх власних причин, але одна із причин, по якій я сюди приходжу, це те, що моя сестра найстарша померла саме від онко, і в свій час вона потребувала дуже підтримки і уваги тих, хто був поруч. Ще буквально вчора на цьому ліжку лежала наша пацієнтка. Сьогодні її вже немає. Так склалося її життя. У нас є різні пацієнти. Але є такі, що запам'ятовуються. Пам'ятаю одну жінку похилого віку, вона вчителькою працювала. І вона до останнього хотіла керувати всіма, всім персоналом, щоб всі її слухали, щоб всі її підчинялися. Ну, до останнього. Звичайно, вже останні такі були дні важкі, коли вона зрозуміла, що відбувається, змирилася і вона дякувала. Дякувала за те, що вона провела свої останні дні в такому місці. Вона не хотіла додому. Ми намагаємося максимально, як тільки можемо, допомогти хворим, які потребують такої допомоги, специфічної паліативної допомоги. Дуже доцінюю працю медперсоналу, які покликані бути для цих людей не тільки поміччю медичною, але насамперед людською. І, очевидно, християнською Божою. Цю надію несімо також у наших родинах, тому що ми кожен день стоїмо перед обличчям вічності, можна сказати, перед обличчям смерті, але у сутності це і перед обличчям Бога. Співчуття людини людині в нещасті і хворобі все одно, що роса для рослини. Ви дивилися програму «Теореми буття». Зустрінемося за тиждень у цій же порі.